Натуральна зубна паста своїми руками – це не мрія, а проста реальність. І сьогодні я покажу вам процес виготовлення зубної пасти своїми руками, яка складається з натуральних компонентів та чудово очищає та освіжає порожнину рота. З вами Олена на каналі «Косметична кухня Б'юр», на якому я ділюся секретами виготовлення натуральної косметики в домашніх умовах. Підписуйтесь на мій канал. Ставте подобайки відео, а я тим часом починаю приготування. Для виготовлення зубної пасти мені потрібен ось такий набір компонентів. Купити, які ви можете в інтернет-магазині Biur.ua з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відеоуроком. Сьогодні я буду готувати 50 грамів готової зубної пасти і починаю приготування з фази номер 1. І для початку я беру 1% водорозчинної олії і розчиняю в ній по 0,5% ефірних олій м'яти колосистої, яка пахне нереально смачною жуйкою, та лимону. Також сюди я додаю 0,5% ментил лактату, як освіжаючого і охолоджуючого агенту. Далі додаю 0,7% консерванту ауксил PE9010 та 0,5% CO2 екстракту зеленого чаю для протизапальної та антибактеріальної дії. Гарно все розмішуємо до розчинення і особливо дивимося, щоб розчинився ментил лактат. І після чого останнім в цю фазу я додаю поверхневу активну речовину кокобетеїн в кількості 2%. Знову все розмішуємо і переходимо до приготування наступної фази. Для цього я беру стакан з раніше підготовленою дистильованою водою і розчиняю в ній під 15% сорбіту, який є основою більшості зубних паст, створює правильну текстуру, надає приємний солодкуватий присмак та попереджує карієс. Також у воду додаємо 4% бетеїну для зволоження ротової порожнини і 1% інуліну як натурального пребіотику. Після чого розмішуємо порошки до повного розчинення у воді. Після чого додаємо 10% білої глини, вона ж каолін. Краще за все використовувати французьку очищену екосертифіковану глину мілкої фракції. І далі знову гарно все розмішуємо. І після чого переходимо до приготування третьої фази, де я беру 15% гліцерину і додаю до гліцерину 1% веганської екосертифікованої ксантанової камеді, а також 3% силіки. Вона ж представляє собою мікросфери діоксиду кремнії і виступає як дуже м'який натуральний абразив, який не пошкоджує емаль зубів. Після чого я диспригую порошки в гліцерині. Але хочу нагадати, що не потрібно чекати розчинення в гліцерині. Головне – гарно і рівномірно диспергувати. Після чого мені потрібно поєднати фазу 1 і 2. Змішуємо їх. І після чого розмішуємо за допомогою міні-міксеру до повного розчинення. Після чого я беру фазу номер 3 і також додаю її до цієї суміші. І після цього активно розмішую за допомогою міні-міксера до повного розчинення всіх компонентів і утворення гелю. Тут я хотіла сказати, що ксантанову камідь можна замінити на інший загусник, який підходить для порожнини рота, і обирати для себе приємну щільність зубної пасти. Після декількох хвилин розмішування у вас утворюється ось такий гель. Але на протязі 1-2 годин цей гель буде ставати ще щільнішим. В результаті після перемішування в мене вийшов ось такий гель. Передаваємо в зручний для вас флакончик і з радістю використовуємо. Бачите, як просто було зробити зубну пасту, а результатом від її використання ви точно залишитесь задоволені. Адже вона класно очищує зуби і набагато краще їх полірує, ніж моя попередня улюблена зубна паста із аптеки.
повторити цей рецепт і дуже чекаю на ваші зворотні відгуки в коментарях. Всім до зустрічі в наступному відеоуроці!